2005. На суднобудівному заводі імені 61-го комунара спущено на воду найпотужніший в Україні багатоцільовий буксир «Гайдамака», який згодом на початку 2006 року буде переданий замовнику – державному підприємству «Дельта Лоцман». Це останнє повнокомплектне судно, виготовлене на заводі. У червні прокурор Миколаївської області звернувся до господарського суду Києва з позовом про розірвання договору купівлі-продажу Чорноморського суднобудівного заводу, який за 2 роки до того продали росіянам. Причина позову полягала у порушенні інвестором зобов'язань щодо погашення заборгованості по зарплатах, кредитах та технічному переоснащенню. 17 вересня у Миколаєві у Каштановому сквері було відкрито один з символів міста – пам'ятник святому Миколаю Чудотворцю, майже 6 метрів заввишки. У Коблевому протягом 2005-2006 років відбувався молодіжний форум «Південь-Захід. Нас не роз'єднати».